Всім салют! Ви вже граєте на кванді та ще так і не рішились пограбувати банкомат? Бо не знаєте, що і як, і чи воно взагалі вам потрібно? Я теж мало що знав про банкомати на початку гри, хіба що з них можна знімати грошенята. Але вже після цього відео ви зможете відчути себе в ролі мільйонера, бо заробіток в 50 тисяч за годину показує далеко не кожна початкова робота на цьому сервері. Тому погнали! Перше, про що вам потрібно знати, це мікросхеми, які потрібні для пограбування банкоматів. Їх можна купити у людей, що нам не дуже підходить. Ми ж хочемо заробити мільйони, а не всього 5 тисяч з одного банкомату в кращому випадку. Але якщо ви не хочете кататися на крутому мерседесі, то можете промотати далі до взлому банкомату. А хто ж лишився, я вас вітаю, скоро ваш кошель буде розриватись від баксів. Отож, нам підходить другий спосіб отримання схем. А саме роль громадян світу, без хаченків, ну як їх там ще називають. Коротше, вам потрібно шаритись по смітниках. Не спішіть виключати відео, ставити дизлайк і відписуватись. Всі ми з чогось починали. Притому не дарма цей заробіток топ за свої гроші. Тут катаються навіть заможні хлопці на джипах і роблять ті ж самі справи. Так ще й можуть якусь копійчину вам підкинути, якщо гарно попросите. Запитаєтесь, на що нам ті мусорники, нам і поліцейських в тому штаті достатньо. А я скажу вам, що саме в комбінації з смітниками ми й будемо робити наші тудам-сюдам схемки. Коротше, достатньо лірики. Смітників ми дістаємо от такі детальки: діоди, пластини, зарядники всякі. І ото все нам треба для того, щоб не віддавати наші кровні грошенята всяким баригам, які продають ті детальки по 1000, а то й 1500. А так, ми самі собі мамкіни бізнесмени, збираємо ось таких 5 деталек, в кожної з них маленький шанс випадіння, але якщо файно постаратись, то за годину можна на 3-4 схеми на скрипти. Що робити з тими схемами, розкажу чуть-чуть далі. Найрозумніші з вас напишуть: та які 4 схеми, там одну би не збирати. Спеціально для вас я спробував поганяти по штату 2 години, в різний час, відповідно при різному онлайні. Посилання на карту смітників, по якій я бігав, залишу в описі. Перший варіант стартував 22.13 з отаким от інвентарем і з парою тисяч кешу на руках. За цілу годину бігань, шастань, бійок за смітники в мене вийшло заробити 10 тисяч готівкою. Додатково купу різного брухту, який ми продали на 4 тисячі, алкоголю на 2 тисячі по середньому ціннику чорного ринку та компоненти для необхідних нам схем. Якщо це все присумувати, то з банкоматами вийде близько 30 тисяч. І це в 700 онлайн, максимально багато людей. Для експерименту я зробив все те ж саме вранці при 150 онлайну, і результат вас здивує. Як вийшло 30 тисяч, розкажу далі в відео. Тут є єдиний момент. Ваші результати, звісно, можуть відрізнятися. Я старався вивести щось середнє. Робив я то все діло на найдешевшому кориті, яке зміг знайти в економ-автосалоні за 12 тисяч. Але якщо ви хочете мати змогу обрати кращу машинку, вводьте мій промокод СМУГІ і станете на 50 тисяч багатіші та на рівень старіші. Також, якщо ви недавно почали грати, то перейдіть по підкасті та гляньте топ-порад для найкращого старту. Ну і відповідно, якщо ви ввели мій промокод і забрали собі якусь файну ласточку, то у вас є всі шанси показати кращий результат. А я, як вже казав, зробив все те саме, але вже вранці. Розпочав 8.57 з 25 тисячами на руках, пустого інвентарю та ось такого багажника. Вже за годину маємо плюс 20 тисяч готівкою. Деякий час я простояв АФК і не продавав речі. І мені підкинувся варіант, як продати лишні в даний момент детальки по 1000 за штуку. Це приблизно адекватна ціна по ринку. То я продав кілька діодів та кутушок. Але вам не раджу, з часом вас може вирівнюватись кількість компонент, тому я сам би залишав їх. І прийшов момент рахувати, що ще вийшло отримати за годину ранкового фарму. Зі всього цього мотлуху ми забрали 6,5 тисяч, близько 4 тисяч за алкоголь, 1200 з косяків. Та найголовніше – деталі для схем. Якщо враховувати, що ми могли б спокійно грабувати банкомати під час того, як обшукували смітники, то з кожного банкомату ми отримували б від 10 до 15 тисяч за один банкомат. Неймовірні гроші. Відповідно, за 2 години я назбирав компонент на 4 схеми та додатково кілька лишніх на 11 тисяч. То в нас виходить за цих ж 2 години 50 тисяч в середньому з 4 банкоматів, плюс 30 тисяч готівки, плюс 11 тисяч з всілякого мотлуху і алкоголь на 6 тисяч. Ну і додатково лишні компоненти та й речі на 15 тисяч. Можна їх не рахувати, а інвестувати в майбутні схеми, то приблизно вийде вдвічі більше. Отже, в нас виходить близько 112 тисяч за 2 години. Цифри не супер точні, але в середньому може виходити 50 плюс тисяч в годину.
Тепер інформація про сам взлом банкомату. З більшістю деталей для цього відео допомогли хлопці з нашої сім'ї, а саме Олег Діас та Карл Дженкінси. Дякую вам, хлопці. І отже, сам механізм взлому. Для того, щоб функціонально ми могли ініціювати взлом, потрібно мати ту саму мікросхему, яка збирається на скупщику мотлоху з тих самих компонентів. Відповідно, їдете до нього, крафтите схему, знаходите віддалений банкомат. Важливо, щоб одразу біля нього не стояли люди, бо по-іншому система вам не дозволить розпочати. Підходимо до банкомату, зажимаємо букву «Е» англійську та чекаємо, поки відкриється ось такий інтерфейс. Починаємо ми з відкручування гвинтиків на рамі банкомату. На це ми маємо 30 секунд. Для того, щоб їх відкручувати, потрібно навестись викруткою на гвинтик та зажати ліву кнопку мишки. І так повторити 4 рази. Після чого у вас зніметься кришка, а вам потрібно буде знайти білий кружечок з краями, виділеними пунктирною лінією. І за цим у вас відкриється найважчий етап – міні-гра, де вам буде потрібно пройти міні-лабіринт, керуючи клавішами WASD і рухатись як у змійці. Може з першого погляду виглядати легко або важко, як для кого, але після кількох спроб ви все зрозумієте. Іноді сигнал може пропадати. Та не лякайтесь, це все нормально, він відновлюється за 3-4 секунди. Ще момент, що якщо ви провалите цей етап, то у вас забереться мікросхема. На вас повісять 4 зірки і грошей ви не побачите. В першому етапі можна помилитись без наслідків. Ну і після змійки йде один з найлегших та ще й останній етап, де вам лише потрібно забрати ваші гроші, утримуючи ліву кнопку миші на ось цьому значку. І все, вітаю, ви пограбували банкомат, тепер швиденько біжіть звідти або залишайтесь на місці. Поліція все одно майже не слідкує за даними діями. Що ж, якщо у вас залишились питання, то пишіть їх в коментарях. А з вами був Смугі, всім миру і добра та до зустрічі на Квант.UA.